Ідеологічно ми підтримуємо блокаду і заборону торгівлі з окупованими територіями. Ми це підтримуємо з самого першого дня. А чому ви не на Востокі? Ми не сприймаємо, тому що сьогодні робочий день у Верховній Раді. Ми не сприймаємо позицію, які задекларовані в Мінських угодах. З самого першого дня після Мінських угод ми казали, що це хибний шлях, як в політичній частині, так і в економічній. Я особисто не розумію ситуацію, коли виходить на трибуну парламенту президент і, звертаючись до Верховної Ради, говорить 10 разів, що у нас іде війна, а після цього у нас іде нормальна торгівля з ОРДЛО. От я так просто закриваю очі і роблю спробу уявити картинку, що під час Другої світової війни Уінстон Черчилль купує вугілля у Адольфа Гітлера по вигідних економічних цінах, для того, щоб громадянам Великої Британії було тепліше в їх оселях. І це просто неприпустимо. І це просто неможливо навіть собі уявити такий механізм. Тому ми повинні визначитись, перше, в статусі військового конфлікту. Якщо це збройна гібридна агресія Російської Федерації, то ми повинні ставитися до цього в такий спосіб. А коли я читаю, припустимо, на одному із провідних інтернет-ресурсів про те, що за останній рік видобуток вугілля на непідконтрольних Україні територіях збільшився в 4 рази, то я розумію, куди йдуть українські гроші, що потім придбавається за ці гроші, і яка кількість куль потім летить в наших хлопців назад. Є друга статистика, що підприємства, які працюють в зоні АТО, вони все-таки платять налоги на територію України. От цифра, почти 32 мільярда гривень було перечислено тільки в минулому році. Я ще раз підкреслю, я не знаю цих цифр, але мені з точки зору організації, ну, як людина, яка розуміє, як працює бізнес, мені складно уявити, що вугілля добувають там, а податки платять тут, і місцева влада їм це дозволяє. Просто у нас є один олігарх, який там проживає на цій території, який це вугілля сюди возить, і який має там пільги. От і все.